А тут у нас скандал, пов'язаний з цензурою. Треба вам про нього розказати. Цензура в українському сегменті інтернету в соціальних мережах активно обговорюють скандал навколо україномовної Вікіпедії. Нагадаю, напередодні адміністратор енциклопедії повідомив, що 26 новинних ресурсів, в тому числі сайт News1.ua, долучили до так званих недостовірних джерел. Зазначу, такий прояв цензури не можна пов'язувати лише з адміністраторами ресурсу, бо Вікіпедія тісно співпрацює з Міністерством закордонних справ України. Щомісяця українську Вікіпедію відвідують понад 8 мільйонів користувачів. Інформація, яку адміністратори енциклопедії називають достовірною, викликала безліч питань у користувачів. Боже, хтось назвав News1 недостовірним джерелом інформації. Алілуя! Нарешті хтось це робить системно і безповоротно. І хочеться процитувати вам пост Назара Токаря. Підписуйтесь за оновленнями у нього у Фейсбуку. Власне, ви бачите з тексту, що від сьогодні на українській Вікіпедії будь-яке редагування з використанням пропагандистських сайтів буде видавати попередження перед зберіганням. Ну, зокрема, це стосується 112-го, ZIK, а також тут повний, ще повніший перелік, можете подивитися, основна частина нерекомендованого списку. Ну, всі ми багато разів вам розповідали про пересмикування, маніпуляції, пропаганду. Ну, і, зокрема, потім Назар ще написав, що цікаво, що в англомовній Вікіпедії, наприклад, 112 Україна вже був внесений давно, точніше, більше року тому в список неблагонадійних джерел. Але у всяких помийок пропагандистських, звичайно, максимально бомбить, тож вони виступають в своїх ефірах стосовно того, що це наступ на свободу слова, це цензурування. Хоча ми неодноразово показували вам, які пропагандистські штампи використовують ці канали, і наскільки вони є проросійськи орієнтованими, наскільки вони взагалі не рахуються з інтересами України, зокрема у висвітленні російсько-української війни, наскільки вони все це заперечують і так далі, і так далі, і так далі. Тобто Вікіпедія просто назвала речі своїми іменами. Але, ну, само собою, Діанку бомбіт, і вона зібрала у студії кролів, і кролям розповідає, яка величезна несправедливість відбувається на Вікіпедії. Однобічно висвітлюються на українській Вікіпедії історичні факти. От, наприклад, трагічні події в Одесі 2 травня 2014 року Вікіпедія називає наслідками конфлікту футбольних фанатів із колабораціоністами. У статті про Другу світову війну автори наголошують на надзвичайній жорстокості з обох сторін і не згадують про німецький планост. Водночас у розділі про Адольфа Гітлера зазначено, що він особисто пожертвував Україні 1000 марок у період Голодомору. Це зараз не жарти, друзі. Ну, чудесна історія. Це не жарти. А наш, наприклад, сайт назвали при цьому таким, який не є достовірним. Да. А Гітлер хороший був, да? Гітлер – це цілу 1000 марок, да? Значить, Гітлер був хорошим, а канал наш, канал недостовірний. Длінний кролік намагається, ти бачиш, він намагається зробити новину. Тобто їх запросили для того, щоб вони оце хвост і пір'я раз. А вони не кролі, вони може ці пак-пак-пак. Яскраві, чи павліни, чи петухи якісь, знаєш, ну. Пікок. Да. Або кок. Пікоки, коротше, яскраві чуваки, щоб вони вийшли, вона дає якусь новину, вони навіть не перепитують нічого і намагається додумувати, намагаєтесь дофантазовувати і головне додумати, дофантазовувати, щоб образитися, щоб Україну звинуватити. Ух, ребята, так вони, здається, по-моєму, вони намагаються оформити собі, скажімо, політичне біженство десь, і щоб їх, знаєте, що вони тікають з України, і що в Україні їм нічого не світить. Ребят, так вам політичне біженство в Росії і так оформлено. Не факт, що вам дадуть Європу. Ви можете просто застрягнути в Росії. Слухай, ну, а вони і не хочуть Європу, тож там геї. А, ну, і тут я хочу, ви питаєте, чи знають кролі, що таке Вікіпедія? Не знають. Ви про це дізнаєтесь трошки згодом, але зверніть увагу на те, що Діана Панченко цитує те, що з розділу Гітлера Україна випливає, що фюрер був чи не меценатом українського мистецтва, бо в роки, і також вказується, що Гітлер був благодійником і в роки Голодомору направив українським німцям 1000 марок. Ви знаєте, у Вікіпедії є багато різних фактів, які розповідають про те чи інше явище. Ну, а по суті, для того, щоб якось очорнити українську Вікіпедію, треба якусь більшу кількість фактів. Але ви запам'ятали історію про Гітлера від Діани Панченка. Давайте ж послухаємо історію про Гітлера від каналу «Їхній». Тобто,
вы не считаете странным и тенденциозным акцентирование внимания в статье про Адольфа Гитлера на том, что он был меценатом украинского искусства, направлял сюда во время Голодомора немецкие марки, а также очень как бы важная информация о том, что ну, он изучал параллельно с этим английский и французский язык. Наверное, это ну, для того, чтобы было написано, чтобы показать, как он культурно на самом деле был человек, а не устраивал геноцид украинцев. 4 миллиона, я напомню. По-моєму, редакторська група вже розбіглася, по-моєму, автори вже розбіглися і залишилися оці, знаєте, коли Гітлер тікав, до речі, про Гітлера, да? Коли Гітлер, ну вже там все було по жопі йшло, вони почали рекрутувати неповнолітніх хлопців. Так, по-моєму, та ж сама ситуація зараз відбувається на цих всіх каналах, тому що беруть оцих, знаєш, залишки. Слухай, ну ти перебив, а я хотіла дати так. Прямо цитату так. Після цієї звізди. Давайте ще раз послухаємо текст. То есть вы не считаете странным и тенденциозным акцентирование внимания в статье про Адольфа Гитлера на том, что он был меценатом украинского искусства, направлял сюда во время Голодомора немецкие марки, а также очень как бы важная информация о том, что ну, он изучал параллельно с этим английский и французский язык. Наверное, это ну, для того, чтобы было написано, чтобы показать, как он культурно на самом деле был человек, а не устраивал геноцид украинцев. 4 миллиона, я напомню. А тепер я цитую статтю на каналі UsOne. Також незрозуміло, що робить у розділі про Гітлера і Україну факт вивчення фюрером англійської та французької мов, мабуть, підкреслюється, яка культурна людина нас окупувала. Ну, коротше, методичка одна на всіх. А я вам нагадаю ще про канал їхній. У них там це максимально достовірний канал, який взагалі відображає цінність на поклики українців. От вони регулярно проводять опитування різного штибу. І зараз мені цікаво, я вам покажу. Ну, попитування, яке нещодавно проводили на каналі їхній. Можете прочитати запитання. Владимир Путін, чи заслуговує він на Нобелівську премію миру чи ні? Як ви думаєте, який відсоток глядачів їхнього сказали, що Владимир Путін заслуговує на Нобелівську премію миру? Будь ласка, напишіть свої припущення. Якщо у вас буде, якщо ви вгадаєте цю цифру, цифрою зробити це першим, ми готові відповісти на якесь ваше запитання. От такий от конкурс просто в прямому ефірі. Хто з українців, точніше, скільки з глядачів, який відсоток з глядачів каналу їхній проголосували за те, що... Боже мій, ви прямо трошечки вмієте читати думки. Проголосували за те, що Путін заслуговує на Нобелівську премію миру. Опа! 76%! Хтось написав зразу 73, це було дуже близько. Чи є 76? Я не бачу ні від кого 76. 73 це було достатньо близько. О, Юля написала 76. Є! Юля, ну я не сумнівалася, що ти переможеш, тому що ти все знаєш, незважаючи на те, що матеріали бачиш разом з усіма. Отже, за думкою каналу їхній, Путін заслуговує на Нобелівську премію миру на 76%. А ми тут такі лохи просто в Вікіпедію і говоримо про цензуру, про викривлення інформації. Але давайте повернемося на канал NewsOne. Вони там з королями розбирають Вікіпедію. І ви питали, чи розуміються королі на тому, що таке Вікіпедія. Так я можу вам сказати, що не дуже. Що про вас в Вікіпедії написано, до речі? Ви перевіряли? Давно. А українськомовну не заглядали жодного разу. Може, щось і написано? Я просто зараз попрошу. Редактори наші, перевірте, будь ласка, киньте мені посилання якраз на українську Вікіпедію про наших шановних гостей. Може, про себе щось нове дізнаєтесь? Цікаво, до речі. Ми знаємо, що ми народні артисти там і видають. Ні, ну тут же ж, видиш, тут же ж. Зараз наші редактори, а от якраз можна. Ну, бачите, пишуть, що під час агресії Росії проти України ви брали участь у публічних розважальних заходах. Критика. Ну, тобто одразу видно, що стаття упереджена. Безпристрасна. Безпристрасна. То есть все, как должно быть в энциклопедии. Да? Энциклопедия дает вообще голые факты. Да. Да? Голые факты, тогда родился, тогда женился, тогда, в общем-то, умер. А тут да? Преступник. А тут сразу дает понять, кто именно родился, зачем родился, чтобы вот такое против... Ну, такая хорошая энциклопедия. Ну, гарна энциклопедия одразу дає, розумієте, що два убогих павліна.
Да? Типа, на, ну так, суть енциклопедії, що вона завжди перших вона одразу дає визначення, а далі вже йде уточнення. Так воно так і є. Людина відкрила і так погано читати вміє. Знаєте, кролики, два убогих павліна. Ну, можна ще щось написати, да? І мені цікаво, якщо кролі своєю діяльністю показують, хто іменно родився, то чому про це не можна писати на Вікіпедії? Камон, ребята. І знову ж таки, Вікіпедію тепер звинувачують у всіх своїх гріхах. Тобто, кролі серуть і сцють в очі аудиторії, а винувата Вікіпедія. Розжигають ненависть. Ну, вот такая энциклопедия и натравливает людей, на нормальных людей. И человек почитал, а так он же зрадник, он же предатель. Да. И начинает ненавидеть, начинает избивать, начинает, я не знаю. Кто платит, тот и заказывает. Да, кто платит, тот и заказывает. Издевательство. Издевательство! Та издевательство! То чого? Ми рятуємо кроликів взагалі. Ми рятівники, друзі, ну, друзі, не друзі, мудаки, два мудака. Ми вас рятуємо. Українці будуть думати, що ви просто два дебіла, які вижили з розуму, що ви два навижених і що ви придуркуваті. І справа в тому, що ви зможете спокійно ходити вулицями Києва, і на вас будуть показувати, як дивіться, два смішних придурка, да? Длінний і круглий. І ви нормально ходите собі безпечно. Ну, просто пальцями люди тикають, і все. А так би, знаєте, ходили і кляті кролі. А так? Ну, якщо говорити про іздівательство і про те, що людей провокують до того, щоб їх... Моїсеєнко і Данилець думають, що людей провокує бити їх по морді те, що написано в Вікіпедії, а не те, що Моїсеєнко і Данилець роблять на каналі News One, їхні 112 і так далі, де вони там з'являються. А я вам хочу сказати, що, ребята, є Вікіпедія чи немає? Ви ж такі першосортні мудили, що ну, напрошуєтесь самі. І Вікіпедія тут взагалі ні до чого. Якщо говорити вже про іздівательство, то іздівательство. Покрытый флагами, абсолютно весь. Остров невезения у Европы есть. Остров невезения у Европы есть. Весь покрытый флагами, ну абсолютно весь. Племя невезучие на острове живет. Все у них на выворот, все наоборот. Все у них на выворот, все наоборот. Полосою черною жизнь у них идет. Что бы они ни делали, но не идут дела. Видно, в революцию их мама родила. Видно, на Майдане их мама родила. Что бы они ни делали, ну не идут дела. Их вожди грызутся вот уж много-много дней. И никак не выберут, кто из них главней. И никак не выберут, кто из них главней. Их вожди грызутся вот уж много-много дней. Хотіли стати народними посміховиськами, ось, на здоров'я, ось і стали. По-моєму, чуваки, знаєте, як то, корпоративщики безотказні. Грають на любих корпоративах будь-які пісні, в яких будь-завгодно ролях. Знаєте, такі, артист безотказний.